вільно, соборно, разом. Ми вимальовуємо візію нашого з вами церковного життя. Наші собори 19, 20 і січня 21 року, в час пандемії, допомагають нам бачити, чого потребує наша архієпархія у світлі церковної візії нашої глобальної церкви. Підкачуємо рукави, беремося один з одним за руки і йдемо вперед з надії до церкви, яка зцілює, яка є близька, яка в мережі включає всіх, яка переступає бар'єри. І передусім в церкві, яка живе в мирі і в радості.